Народний депутат України, кандидат до Верховної Ради Юрій Дерев'янко зустрівся з надвірнянськими нафтовиками. Серед питань, якими цікавились працівники НГВУ «Надвірна Нафтогаз», багато таких, які стосуються роботи в оновленому парламенті. Кандидат пообіцяв ініціювати зміни до виборчого законодавства щодо відкритих партійних списків. Ми будемо однозначно першочергово ініціювати зміни до виборчого законодавства щодо відкритих партійних списків, це однозначно. І будемо створювати величезний громадський резонанс і тиск, щоб всі люди зрозуміли, наскільки це важливо. Не буде цього, не будемо мати оновленої країни. Друге, і ми будемо ініціювати абсолютно конкретний закон, який у нас вже є зареєстрований, про відкриті фінансування політичних партій, та сама історія. Третє, заборона агітації реклами. Йшлося під час зустрічі і про українську армію. Юрій Дерев'янко переконаний, що державна політика стосовно обороноздатності повинна бути чіткою. Українські чоловіки мають проходити повноцінну військову підготовку та добре вміти користуватись зброєю. Політика, яка стосується обороноздатності, повинна базуватися на таких принципах, що всі дорослі чоловіки, які здоровими, раз в рік, 2-3 або 4 тижні, не більше, повинні проходити військову повноцінну підготовку, вміти користуватися зброєю, вміти розуміти, як їх фах може бути використаний у військовій справі. І це має бути та концепція безпекова, яка сьогодні є в Ізраїлі, яка сьогодні є в Швейцарії. І це має бути абсолютно чітка державна політика, причому дуже швидко реалізована, тому що це єдиний шанс сьогодні не мати навіть намірів нападати на Україну. Тому що в пропорціях, пояснюю, Швейцарія до їхніх можливостей мобілізувати бійців, це 10 мільйонів населення і мільйон армії, яка може бути мобілізована за 48 годин. Наша пропорція – це 46 мільйонів населення і 8-10 мільйонів потенційних бійців, які можуть бути мобілізовані. Ну, проти такої армії то воювати не може. Це перше. Друге. Повинна так само під час цієї підготовки бути реальна можливість використовувати, застосовувати зброю. Також Юрій Дерев'янко впевнений, що важливим елементом демократії в Україні мають стати незалежні засоби масової інформації. В державі потрібно зафіксувати таку редакційну політику, щоб на український телерадіопростір не мали жодного впливу ні уряд, ні Верховна Рада, ні фінанси. Питання про відновлення і про завершення створення суспільного телебачення. Ми прийняли прекрасний закон, де ОДА, ТРК, всі, які є по Україні, і перший національний канал повинно бути суспільним телебаченням, де ми маємо право всі обрати, зафіксувати редакційну політику, і щоб це суспільне телебачення не мало жодного впливу на нього ні уряд, ні Верховна Рада, ні будь-які фінанси. Гарантоване бюджетне фінансування повинні гарантовано мати в державі незалежного суспільного мовника, який буде мати повноцінну інфраструктуру, а вона є. І сьогодні тому ніхто не спішить це робити, а закон ми ухвалили ще весною на базі першого національного, на базі всіх ОДА, ТРК і на радіокомпанії. І це має бути абсолютно потужний, незалежний телерадіопростір, який має захищати український інтерес і об'єктивно формувати те, що є. Також важливим кроком для України має стати реформування судової системи. За словами Юрія Дерев'янка, відновлення довіри до суду – це одне з найважливіших завдань оновленого парламенту. Якщо у нас немає суду справедливого, то ми про все інше можемо взагалі мовчати. Ми зробили перший важливий крок, коли ми ухвалили отой закон про відновлення довіри, ми чуть-чуть надломили ту систему, чуть-чуть. Без цього ніякий бізнес, ніякі інвестиції, все це до одного місця, нічого не буде працювати. Я вже не говорю про вищі адміністративні суди, про вищі господарські суди. Відновлення судочинства – це дуже важливо. Юрій Дерев'янко переконаний, після реформування судів, прокуратури та міліції вільно повинна запрацювати і українська економіка. Держава має впливати на цінову політику, зокрема, регулювати її. Судочинство – раз. Дотиснути прокуратуру нагляд ми зняли, але це тільки буде через півроку. Загальний нагляд, ви це знаєте, ми проголосували по прокуратурі. Правоохоронна система 2. Далі, наступне – це питання, яке стосується повної демонополізації економіки. Це означає, що ті всі монопольні галузі, які є, вони мають мати абсолютно чітке державне регулювання, але не формальне, а реальне. Це коли ми маємо реальну картину, що де скільки коштує, коли ми маємо ліквідовані всі компанії, які сьогодні займаються оготівленням коштів, мийками, все решту. Ну, слухайте, як в Грузії, наприклад. Ну, далеко бігати не треба. Жодний ви об'єкт Грузії не побудуєте за готівку. Ні один. 20% соціальний єдиний внесок, у нас 57%.
Мінімум він має бути скорочений до 27, до 25, в Грузії 20. Всі платять в білу зарплату, мають і пенсійний фонд, і мають люди гроші, і так далі.